Всім доброго дня! Мене звуть Анна Горкун, я володію та керую компанією 46 Паралель Вайн Груп. Це молода компанія, але амбітна, і я, як юрист у минулому, дуже хочу, щоб вона будувалась на правильних засадах з самого початку. Мені б хотілося розповісти трошки більше про нашу компанію для створення правильного уявлення, чому саме на перших кроках важливо правильно відбудовувати основи розвитку бізнесу всередині. Перш за все, це сімейна компанія, а це означає, що ми створюємо компанію, яка є, по-перше, нашим втіленням, по-друге, ми її зможемо колись передати в управління нашим дітям. І, звичайно, що репутація, честь та гідність компанії є важливими. Загальні принципи, на яких ми будуємо на сьогоднішній день наш бізнес – це прозорість, чесність та повага. Всі ці основи, вони лежать всередині кодексу, і прийнявши його за основу нашої роботи, ми вирішили, що таким чином нам буде простіше працювати як в команді, так і з зовнішнім середовищем. Стратегія компанії будується також і на тому, що майже 80% ми би прагнули у найближчі 5 років продавати на експорт. І маючи досвід, я розумію, що відбудовуючи стосунки із міжнародними партнерами, потрібно говорити з ними не тільки на одній мові, але також і працювати на єдиних засадах. Codes of Conduct – це, по суті, один єдиний принцип ведення бізнесу, який закладений, та, мабуть, на світовій арені, і не будемо обмежуватися виключно Україною та її сучасними партнерами. Він допомагає говорити однією мовою. На першому етапі, коли створюється компанія, всі знають, що дуже багато витрат. І витрати на підготовку документів, на залучення консультантів з різних аспектів, звичайно, для компанії є болючими. І тут була радісна для нас можливість поспівпрацювати із професіоналами, розробити якісний документ, отримати консультацію, та в результаті отримати той результат, до якого багато хто йде роками, а ми прийшли за пару місяців. І це було справді достатньо ефективно, легко і продуктивно. Співпрацюючи з програмою «Конкурентоспроможна економіка України» USAID, ми розуміли, що ми зможемо продовжити історію і свою стратегію по співробітництву та взаємодопомозі, перш за все, всіх учасників на ринку. В першу чергу ми отримали проєкт кодексу. Ясна справа, що кожен проєкт – це виключно костяк, на який надалі вже насаджуються конкретні під кожне підприємство адаптовані ідеї, втілені у папері. Тому наступним кроком була робота із консультантами над текстом документу і далі вже його втілення у життя. Фінальною точкою було підписання наказу по підприємству, яким кодекс був запроваджений в обов'язкову роботу. На сьогоднішній день будь-яка нова людина, яка приєднується до компанії, вона в першу чергу отримує роздрукований екземпляр цього кодексу. І вона зобов'язана не просто ознайомитися, а прийняти до уваги та виконання ті принципи, які в ньому зафіксовані. На даному етапі у нас є готовий документ, у нас є розуміння, куди ми рухаємося. І саме головне, що у кожної людини, яка приєднується до компанії, є розуміння не тільки тих матеріальних цінностей, які сповідує компанія, звичайно, виражені у її PL та бізнес-плані, але також є і розуміння морально-етичних засад, на яких має працювати компанія. І це дуже класно. Відверто кажучи, коли ти приєднуєшся до нового колективу, настільки багато складнощів, настільки багато емоцій, що отриманий в руки єдиний документ, який ти можеш перечитати і потім перепитати у колег, як що працює, він допомагає почати з нового листа гарну історію в новій компанії, націлену на результат та успіх.